Слово Боже, Господнє Слово нас навчає, як гріх і зло перемагати. Воно нам небо відкриває. Я так люблю його читати. В нім сила, мудрість і терпінь, і спасіння. Воно заснулі душі будить. Дає наснагу і терпіння всім тим, хто щиро Бога любить. Без нього жити я не можу. Воно дає душі відраду. Читайте, люди, Слово Боже, бо тільки в нім знайдете правду. Слава Богу.